Близько третьої ночі у Хмельницькому горіла квартира в триповерховому багатоквартирному житловому будинку по вулиці Проскурівській. Після того, як повідомлення про пожежу надійшло на службу порятунку 101, на місце події прибуло два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини та автодрабина. Горіла квартира на другому поверсі та дах будинку. Під час гасіння рятувальники евакуювали із будівлі двох літніх людей. Ніхто із мешканців не постраждав. Повідомив заступник начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в області Андрій Дідур. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить квартира на другому поверсі, а також покриття даного будинку. Керівником гасіння пожежі було направлено додаткові сили та засоби до місця виникнення пожежі, ще три автоцистерни та автобус газу димозахисної служби. Подано стволи на гасіння, проведено евакуацію людей та було ліквідовано пожежу в тих масштабах, які вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Загалом до ліквідації пожежі залучили 7 одиниць техніки та 19 надзвичайників. Причина загоряння наразі встановлюється.